нас вже доброю традицією стає щороку на останній дзвоник створювати ось таке чудове свято ось тут на Лебединці. Діти після лінійок приходять до нас, і вони мають змогу отримати чудові подарунки, розважитися, нарешті відзначити завершення навчального року. Рівне один долучає своїх добрих друзів, партнерів, які завжди відгукуються, дарують подарунки дітям, солодкі подарунки, корисні подарунки. І я думаю, що з року в рік ми будемо тут, і масштаби цього свята будуть тільки збільшуватися. Нарешті віддзвонили останні дзвоники у школах. Всі ми вас вітаємо. Я думаю, те, що ми не боїмося, ми не розтанемо, і все буде у нас добре. Доброго дня усім! Вітаємо! Вітаємо вас на яскравому, неймовірному, чудовому святі від телерадіокомпанії «Рівне 1». Адже ми працюємо для наших найменших глядачів. Для того, що сьогодні додому, ви просто своїх батьків порадуєте і кулінарними здібностями. Ми сьогодні не сердиті, але справедливі, як і завжди. Яке колесо не крутиться в автомобілі, коли він їде? Задні, задні! Колесо! Запусти! Олексія перша, виходь до нас! Найзапечніші! Найзапечніші хлопці! Вони чи стрибати опусками? Боже, він ще як кличко стрибає перед боєм! І ось у нас один найактивніший! Молодець! Так, всі учасники підійшли до нас. Давайте поаплодуємо. Як тебе звати? Найспортивніший нас? Та ви, підходьте до мене. Мали позитивні емоції, мали, от як сьогодні, дуже добре після останнього дзвінка, якісь також позитивні емоції, відпочинок для цього. Все цікаво, дітям все дуже гарно влаштували. Буде напарник-напарниця, підходите до екстремального кухаря і починаєте щось готувати. Без номерочка тебе не пустять. Вдома що готуєте вдома для батьків? Щось готуєте? Я зранку готую обичну вівчану кашу. Вівчану кашу? А ти що? Нічого не готуєш? Ти що, лінивий? А на день менше стало. День матері, мамі, сіна, небо, запось. О, давай, біля мене. Молодець. Надійка, молодець, Надійка. Давай. На кухні головне – це чистота. Тікерки! Оба. Може сюди. Суші! Ковбаса! Так, є. Давай, далі будемо або кетчуп, або майонез, або чи що ти хочеш. Дівчата, виймайся! Бери. Ну цей маленький хлопчик не буде їсти точно. А дівчата... Ти будеш називати? Все, давай, печенку. Ананас! Ми разом з ним участвували в конкурсі, щоб виграти м'яч. Він виграв м'яч, мені подарував. Потім він ще виграв. Він не хлопці, що ти виграв того пацана, який зараз до мене досі працює. Я його оце продав йому. Він разом з м'ячем виграв квиточок на кулінарний. А ви вуха йому робіть, що ж на кулінарний майстер-клас. Роби йому вуха. А там по двоє можна. От ми пішли, зробили два бургера. А то мені дуже сподобалося. Сподіваюся, що буде таке, що таке свято буде. Там я буду готувати такі бургери для батьків, наприклад, на всякі свята. Наприклад, коли ми будемо їздити до своєї бабусі, я навчу своїх двоюрних сестер, як це робити. Плещемо в долоні. Один. Коли кажу два, усі тупаємо ногами. Молодці. Коли кажу три, всі піднімаємо руки догори. Молодці. Коли кажу чотири, усі присідаємо.
А коли кажу 5, усі крутимось навколо себе. Молодці, запам'ятали? Так. Три руки догори. Руки догори. Один. Два. Один. Прибили! Ти чого збив? Я не клоун, я злий пірат Мармалей. Я їм неслухняних дітей. Я клоун! Позустричок не брав. Є, я знаю. Давай, Денис. Що, легко для вас це було? Якесь легке завдання вам придумав? Дивись, як тут вже ускладнив собі хлопчик. Він наперед придумав те, що я хочу сказати. Стіму, стиму. Твої думки. Раз це було легко. Кіньте на цього хлопчика. Як тебе звати? Влад, ти молодець. Разом я наступне завдання придумав. Треба пройти задом наперед отак. Я бажаю, щоб ви в школі отримували тільки 12-ки. Тільки обережно, не обережно, не біжіть. Молодці. А я бажаю, щоб вам батьки не дозволяли гратися на комп'ютері. Проходьте. Молодці. О, є навіть є такі, які бажають. Молодці, повертайтесь назад. Ой, є навіть. Почека. Земля, ще раз. Земля, швидко, земля. Спортивня розумна іграшка, розумна іграшка, розумні діти. Дуже хорошо для дітей, це дуже сподобалося. Побачиш потім на виході, що буде. Це спочатку так воно не гарно дивиться, а потім побачиш. Це побачиш, сонце, це побачиш. Так, тепер треба тримати, тепер нам треба його дуже класно зафіксувати. Так, тримаємо, щоб в нас нічого не злізло. Тримаємо. Так, тримаємо, добре. Це спочатку так воно не гарно дивиться, а потім все побачиш. Можна так і це? Молодці! Я буду пішов можна. Так. Сушки! Копаса! Шапель! Давай! Давай, Сашка, давай! Давай! Крути! Чотири! Так, це в нас перша. Зараз нам ще треба далі там. Є, пішло? Так. О, якраз. Є. Слідуючи. А чого у нас торчить? Ні, чекайте, у нас не так багато. Я ж люблю. Ми робили із цього. Із дерев'яшки. І з багато бутилок. Назад треба стрибати. І вкручували, щоб не держалось. А далі будемо пришивати. Зараз ми ще будемо з тобою сверлити, тільки зарядиться, правильно? Щоб його отримати собі додому на подарунок, хто як хоче. Потрібно з ним сфотографуватися. Далі, є у Фейсбуці така сторінка, як профібу. Є найбільшу кількість коментарів, то й потім ми в студії вручимо цей пуф.
соціального партнера нашого свята – котечного містечка Гармонії. Чули про такий? Так! Молодці! Жити в гармонії – це побудувати будинок своєї мрії в комфортному середовищі. А тепер мені потрібно дві команди по чотири людини. Команда українців. Переможці. Ім'я Тамара Скорочене. Французька марка машини. У нас виграла команда. Ну, взагалі потрібно, тому що нашим діткам, крім того, що вони сидять за уроками, потрібно ще й активно рухатися. Як фізично розвиватися, так і розумово, і інтелектуально. Морозова ласунка! Смакуйте морозиво щодня! Єті на свій мобільний. Є скроє, що дивиться безкоштовно. Правильно, я вже таке своєю донькою робила, і це взагалі дуже чудово. Чи можна там з Марією Себастянович поговорити про якісь дівчачі і хлопчачі секрети? Що маленькі експерти? Де посадиш фасольку? Тут і посадимо, правда? А хто тобі дав фасольку, якщо не секрет? Тьотя. Тьотя дала якась фасольку? Угу. Це ти її подарувала на День матері? Да. Що ж таке останній дзвоник? Ну це тоді, коли діти вже на волю виходять, їх відпускають. Ну, як, можна так сказати, що ви від дзвонка до дзвонка, да, були? Да. Ну. Скажи, будь ласка, що ти будеш робити на цій волі? Не знаю, сначала на велику покатаюсь, віддихну трохи, почитаю те, що задали на літературу, ну і в принципі все. Як ви святкуєте свято останнього дзвоника? Ну, обично ходимо в кафе. Далі гуляємо. А що робите в кафе? Ну, піцу купляємо, всякі штучки, лімонади. Ага, мені тут дівчинка про алкогольні конфети розказала. Ви таких не берете в кафе? Звісно, є. Рано? Рано? Рано. А коли якраз можна? Тоді можна. Одну штучку в місяць. А коли саме? От зараз вже можна алкогольні конфети чи ще рано прямо? Рано ще. Хоча б 17. 17 років можна. Скажи, хто дає гроші на це свято мамі? Ну, або вона заробляє, або тато. А де ви берете ці гроші? Ну, вона ходить на роботу і тато ходить на роботу. Скажи, будь ласка, а чи потрібно тату постійно давати мамі гроші на те, щоб мама збиралася з подругами? Ні, не завжди. Вона сама заробляє. Не слухайте. Скажіть мені, будь ласка, хто такі депутати? Це багаті люди. Хто? Багаті люди. Багаті люди? А як вони стали багаті? Не, не знаю. Ніхто не знає, хлопці, реально ніхто не знає, як вони стали багаті.
Дуже класно, він буває дуже рідко, цей конкурс, то я б хотіла його празнувати як найкраще. Традиції щороку проводити свято для наших найменших глядачів. Ми завжди їх підтримуємо і завжди проводимо яскраві свята. Тож цьогоріч не виняток. Зараз в мене переповнюють позитивні емоції, просто заряд енергії від наших позитивних малюків. Вони люблять рівне один, знають рівне один, і ми працюємо саме для них. Тому в наступні роки також будемо тішити, радувати наших маленьких рівнян, будувати для них конкурси. Це не складно, це завжди приємно. І приходьте на наші свята, отримуйте руки, руки. Центурист. Це стосується телевізійної тематики. Це стосується телебачення. Кухар. Футбол. Футбол. Так футбол вже ж ногою грають. Ну що? А коли футбол закінчився? Футбол. Тоді що? Футбол. Не полівальники. Ні. Не прив'язуйтесь до купону, хоч ми Реклама. Вийшла. Так, те, що не люблять дуже глядачі, але те, що рухає. А ти любиш рекламу дивитися? Ні. Гармонія з пробібудом. Що вам потрібно зробити? За одну хвилину часу потрібно на кульці намалювати якнайбільше будиночків. Виграє та команда, яка за хвилину намалює найбільше. Стоп. Ми скажемо, коли час пішов. Час пішов. Працюємо. Настя, добре! Настя! Маріто! Маленький!